Ой, привітання, дівчинки, хлопчики. Ех. Може, на вулицю пойти? А ні. Ні-ні-ні. Уже поздно. Так, чим би заняться? О, погуляю у слови. Апошня літера слова повинна бути першою у новому слові. Так, К. Книга. А. Ананас. С. Смак. К. Кот. Т. Топа. Ой, вось каб топа быў тут. Ах, мне б не было так сумна. Буслік, прывітанне. Салют усім. Топа. Топа. А хто ж яшчэ? Дзіўны ты нейкі сёння. Я не дзіўны, я сумны. Сумны? Угу. Зараз будзем цябе весяліць. Я згодны. А як? Мультик поглядим. О, давай. Я люблю мультики. Мультфильм. Ну, як, развеселился? Ну, крыху. Ну, давай еще организуем, давай организуем буслик. Солодкий вечер. Солодкий? Найсолодейший. Я зараз. Опа. Так. Готово! Частуйся, буслічек! Пропоную почати ось з гетої цукерочки. Дякую! А я зараз я ще принесу. А я ще і булочки солодкі принесу. Ой! Ось, буслічек, я ще булочки з апельсиновим джемом. Ой, а ты что, усе цукерки съел? Да не, яны у яблоки переутворилися. Ничего не разумею. Ой, были булочки с апельсиновым джемом, а стали апельсинами. Дивосы протягиваются. О, буслик. Ты чаровную палочку бачил? Бачил. Ага, значит, это наша феечка жартует. Не может быть. А мы зараз проверим. У меня еще и тортик есть. Я зараз. Так, будем зараз, буслик, тортиком частоваться. Он у нас великий и солодкий. Знов я на! Горлочек з молоком, бачиш? Бачу! Феечка, это ваші жарти! Ви є, покажіться! Феечка! Добрий вечір, мої дороженькі! І зусім він не добрий! Ми від вас такого, феечка, не чекали! Да и что здарилось, растлумачьте? Это вы наши цукерочки, булочки и тортик у садовину и молочко переутворили. Я? Вы! Мы бачили, как ваша чаровная палочка тут летала, и все солодкие присмаки зникли. А у нас цукерок была целая гора, и булочки, и тортик. Мои дороженькие, я тут ни при чем. Мабуть, моя чаровная палочка сама? Как это? Як я зрозуміла, ваш стол був завалений солодким. Правильно, бо у нас сьогодні найсолодійший вечір намячався. Ось я на що. Ведаєте, феечка, наш буслік був такий сумний, і я не мог покинути його у бяді. І ти вирішив сьогоднішній вечір подсолодіть. Конечно, как буслика развеселить и порадовать. Угу. Але ведаешь, Топа, я сгодная со своей чародейной палочкой. Солодкие присмаки вам не потребные. Как не потребные? Навод шкодные. Как шкодные? Особливо на ночь. Феечка, так что, у нас не будет наисолодейшего вечера? Ах, не будет. Ни сегодня, ни завтра. И что нам теперь с Топой робить? У двоих сумовать? Ну, чому сумовать? Давайте спочатку почастуемся тем, что посприяет и настрою,
і нашим добрым снам. Трымайце па шкляначцы малачка. Ось. Малако цёплае. Цёплае, смачнае і вельмі карыснае для ўсіх малых. Частуйцеся на здароўе. Дзякуй. Дзякуй. А ў дадатак да малака? Мне ўжо дазволіце цукерку з'есці. Не, Топачка, і не прасі. Але цікавы мультфільм ніхто не забараняў паглядзець. А мне малако спадабалася. І мне таксама, і мультфільм. Вось і выдатна. Значыць, настрой добры? Добры. І ў такім добрым настроі трэба рыхтавацца да адпачынку. Усім добрай ночы. І самых салодкіх сноў. Якія я вам абяцаю. Баю-бай, баю-бай.